Треба зрозуміти, що ті ж самі американці, їх цікавить досвід, їх цікавить наші спроможності по управлінню і виробництву цих дронів. Але вони не зацікавлені, щоб ми довгий час там виконували свої обов'язки, бо це ж їхній безпосередньо безпорадність, називаємо це так на даному етапі. І ну, в свій час, коли створювали сили спеціальних операцій, більше вчилися американці, ніж вчились ми. Це реально те, що навіть самі визнавали американці. Я вже не кажу, що американці наразі визнають, що та війна, яка йде між Україною і Росією, американцям не снилось навіть самих страшних кошмар. І вони розуміють, що той досвід, який маємо ми, американці на даному етапі не мають, але вони достатньо, знаєте, як губка його всмоктують по повній програмі. Ми зробили заявку, що ми готові. Тепер треба зрозуміти, яку кількість операторів дронів і в якій кількості дронів потрібно. І це ж ми говоримо тільки про дрони, а ще питання взаємодії систем від розвідки, умовно кажучи, радіолокаційних станцій, які будуть викривати політ цих дронів, шахедів, які летітимуть на ті країни, про які там може бути йти мова, аби своєчасно маневрувати і діяти цими самими дронами ППО, або навіть в певних моментах я не здивуюся, якщо буде підняти питання ще про створення мобільних вогневих груп, по прикладу України. Вони не завжди дають 100% ефект, але між тим все одно це те сіто, яке дозволяє значно зменшити силу ударів цими шахедами, як з боку Російської Федерації під час російсько-української війни, так і під час війни між Іраном, Сполученими Штатами та його союзниками на Близькому Сході. Ми заявилися, побачимо, наскільки ми це можемо зробити. Що стосується нашої кількості спроможності по випуску цих дронів, то з часом це можна достатньо непогано масштабувати. Чи дасть цей ефект взагалі для України? На даному етапі, якщо скористатися правильно цим фактором, можна зробити достатньо непогані бонуси. І ці бонуси, от не так давно, практично там 4-5 днів назад, той же самий Трамп казав, що у Зеленського нема козирів на перемовинах. А тут якраз от сама доля дає нам спроможності додаткові ці козирі заробити. Тому все залежить, як український верхівці слова і дії складуться на користь України. Бо слова заявлені, а от дії, бо спроможності військових залежить від спроможності української економіки. І економіка це точно вже не до військових. Військові готові. Чи спроможна економіка, то це питання вже до прем'єр-міністра і до Верховного Головнокомандувача. Як вони, як криворожські пацани, за свій базар відповідатимуть. До речі, про слова, і за які вони відповідатимуть. Зеленський заявив, що хоче тихенько обміняти дрони-перехоплювачі на ракети до Петріот. А чи можливо таке, враховуючи стратегічний статус цих ракет, перше? Чи можливо таке, щоб країна, яка воює, віддавала свої ракети навіть в обмін на дрони-перехоплювачі? І чому Зеленський, наприклад, не намагається отримати чи купити ці ракети ПАК-3 в країни, які не воюють, наприклад, у Японії? Ну і головне питання, скажіть мені, будь ласка, а в нас вистачає зараз власних дронів? Чи не станеться так, що ми віддамо дрони, а нам самим не вистачить? Чи у України потенціал такий, що може забезпечувати весь світ? Дивіться, гарне питання, дякую вам. Перше, що, давайте розповімо преамбулу. Коли в минулому році йшло заслуховування при підготовці бюджету на Збройні Сили Сполучених Штатів, була зустріч Генералітету Сполучених Штатів і промисловців. І коли американці влітку, це, скажімо так, літо минулого року підняли питання, що їм потрібні дрони різного значення, в тому числі дрони протиповітряні, певні представники серйозних компаній, не буду називати їх, сказали, ви що смієтесь, дрони по $500, та ми лопати, умовно кажучи, продаємо армії Сполучених Штатів по $1000. Це не та сума, яка б дозволила заробити цим потужним концернам. Тому
військові розуміли ступінь загрози. Крім того, я скажу так, що Сполучені Штати ту операцію, яка зараз проводиться, готували ще злітку, і багато факторів розкладає, що навіть уже в вересні було зрозуміло, що американці нанесуть удари по Іраку в тому масштабі, як вони зараз їх нанесли. Це перше. Друге, що стосується на даному етапі, повертаючись до зустрічі американських генералів і американських олігархів, то питання тоді піднялося, що замість дронів пішло закупівля бронетехніки в величезній кількості, і єдине, що змогли американські генерали протиснути, це 800 додаткових ракет Петріот. До речі, ну, по той інформації, яка є в відкритих джерелах, що, умовно кажучи, 800 ракет уже використано. Чесно скажу, не особливо в це вірю, бо запаси в такій кількості створювати на Близькому Сході навіть для Сполучених Штатів на даному етапі є проблематичним. Але маємо те, що маємо, і для нас великий показник того, чи зможуть нам обміняти дрони на ракети, не думаю, що на даному етапі, але питання про те, що нам дозволять закупати ракети у той самої Японії, так. Бо Сполучені Штати зараз не будуть давати ніякі ракети, бо перспективи війни з Іраном поки що не зрозумілі. Це закінчиться через 3 тижні, чи ще закінчиться через півроку. І взагалі, чим і як воно закінчиться? Бо питання стоїть тільки про першій фазі. Це повітряна наступальна операція, називаємо це так, яка полягає тільки в нанесенні ударів високоточної зброї по певним елементам системи управління і політичного керівництва ворожої країни, що американці здійснюють. Далі, можливо, в певних моментах будуть нанесені удари по підприємствам, які виробляють, і по енергетичній системі, яка забезпечує виробництво. Тому дрони на ракети – це чудова ідея. Але зрозумієте, що компанії, які тут в чому президент Трамп може говорити все, що завгодно. Компанії мають свою голову, і компанії є приватними, і в першу чергу думають про власний прибуток, про власне бізнеса. Тому вони не будуть міняти, як в свій час міняли там, знаєте, буси на золото. Це точно в цій ситуації не пройде. І, умовно кажучи, в нас хоч буси, хоч і такі достатньо серйозні, але все вони буси. А по ціні ракет, то все ж таки це золото. Тому яким чином президент Трамп зможе вирішити питання між захистом державних інтересів і захистом інтересів великих приватних компаній, приватних промислових компаній, це інше питання. Саме вони якраз в свій час і вклалися, щоб прийти до влади, і він їм винен. А от їхні внутрішні відносини – це питання вже безпосередньо їхніх перемовин. І я більше ніж впевнений, що величезна кількість тих самих і американських, і військових, і американських політиків будуть розповідати Трампу, що дрони потрібні, але не дуже. Реально, бо поки що таких катастрофічних ударів по Близькому Сходу, що стосується питань американців і їх партнерів на Близькому Сході, поки що немає. Поки що, незважаючи, що це достатньо складно, але вони впевнено далі забувають цвяхи мікроскопом, ну, по співвідношенні тих ракет, які і шахедів, які запускає Іран, і ті, чим збивають це Сполучені Штати та його союзники. Поки що ступінь загрози для деяких не наступила в сприйнятті, що реально що ці дрони від України і люди потрібні в величезній кількості. Ну і я думаю, що американці на певному етапі використають наш досвід, зроблять навчальні там групи, центри, на як завгодно назвати, які вивчать наш досвід, але накладуть власні спроможності, бо їхні спроможності більше. Вони цього досягнуть. Що стосується побудови навчальних центрів на території України за американські гроші, навіть на це не сподівайтеся. Бо це заборонено. А Це зараз заборонено американським законодавством. Заборонено американським законодавством. От величезна кількість українців рахують, що ті ж саме навчально-тренувальні центри сил спеціальних операцій Збройних сил України був створений за американські гроші. Ніхрена.
От їм заборонено, вони відкрито говорили. Інструктори так, матеріальне забезпечення, що стосується там зброї, певних зразків і іншого озброєння, так. А що стосується будівництва, то це категорично заборонено. Американці не будуть ламати ці речі і юридично, бо їхня ж опозиція демократична за їх заволоки це притягне. Тому вони використають наш досвід, використають наших людей, а будувати щось на території України можливо зможуть, але це тоді вже буде робити це не відкрито, а через певні прослойки, називаємо так, прокладки. Тобто, умовно буде створено, можливо, створити якийсь певний центр, якийсь певний фонд, гроші виділяти на цей фонд, а цей фонд буде будувати всередині України. І то цей фонд мусить бути американо-українським, і контрольний пакет мусить бути американським. Це не так швидко. Проблема американців полягає в тому, що з власного досвіду скажу, якщо порівняти, наприклад, британців і американців, що стосується взаємовідносин по військовій лінії, от по британцям приклад такий. Сьогодні йдуть перемовини, ми домовляємось на те, що вони пришлють свою групу інструкторів тренувати, наприклад, ще тоді полки спецпризначення. Вони кажуть, післязавтра ми будемо. Це 14 рік, осінь 14 року. Ну, маючи до того досвід роботи з американцями, думаю, та ладно, балаболи. Але проходить 2 дні, і мені вже на той момент з Кіровограда йде дзвінок, що кажуть, сер, тренувальна група прибула, командир полку це підтверджує, так воно є. З американцями такі речі не проходять, вони в переписі, от що хто, а американці це класичні бюрократи. Вони витрачають величезну кількість переписки ні про що, яка не приводить ні до яких результатів. Вони вам вдячні за ту увагу, яку ви приділяєте до цього питання. Вони готові підтримувати, не розуміють ступінь важливості, але це все преамбули. Реально там 2-3 строчки скажуть, ну ми почекаємо, ми це не зробимо, або ми не можемо це зробити. Тому ще раз кажу, якщо бюрократична система Сполучених Штатів працює краще, тоді цього можна досягнути швидше. Але що стосується створення навчально-тренувальних центрів на американські гроші за американські гроші на території України, то це юридична проблема. Вирішити цю проблему можна тільки, я ще раз сказав, за рахунок створення фондів, але знов таки ж, чи захочуть американці це робити. Вони 300 разів, їм не треба створювати нові центри, їм простіше витягнути українських спеціалістів в існуючі навчально-тренувальні центри на території Європи, і там готувати не більше, ніж. Це значно дешевше, значно швидше, ніж будувати. І для нас також зрозуміло, от я не зрозумів, нахрена міністр оборони почав вкладати гроші в створення навчально-тренувальних центрів, да, і ті гроші, що нам дають. Бо це просто з моєї точки зору, а я маю досвід, я розумію, про що йде мова, це спроможність спиляти певну кількість бабла руками Міністерства оборони. От у нас буквально на днях був потужний скандал, коли Міністерство оборони, Генеральний штаб і одна з військових частин в Миколаївській області створили чудову схему по відмиванню грошей на пальному під виглядом навчально-тренувальних центрів. Я служив в навчально-тренувальних центрах, я створював навчально-тренувальні центри. Я розумію, де можуть ці гроші вкрасти. Як, наприклад, потужно крали в навчально-тренувальному центрі Академії Національної академії сухопутних військ у Львові. Так як пиляли гроші там при генералу Ткачуку, ну, мабуть, ніде не пилялись. Але вони є зразком безпосередньо, і багато хто, дивлячись на них, став робити це в інших місцях. І владу, і політичну, і військову це задовольняло. Для політичної влади це була картинка, куди всі привозили, не розуміючи, чи це золота клітка, яка ламає психіку майбутніх офіцерів. І багато проблем, які існують в Збройних силах України, це якраз та система підготовки курсантів, яка існувала Львівській академії сухопутних військ, реально, імені гетьмана Сагайдачного. Бо саме там майбутніх офіцерів привчали до одного розуміння. Похрін, як ти вчишся, ти за все мусиш платити. І в багатьох випадках з самого першого курсу, з моменту вступу, курсантів привчали до те, що треба платити гроші комусь. А потім ми дивуємося, чому наразі
в багатьох випадках гроші беруться за будь-що, тому що їх привчили, що військовий має право брати гроші. Коли вчили мене в свій час, то на екзаменах пляшка мінеральної води мала розглядатися як уже хабар. Про це навіть мова не йшла. А зараз, пробачте, чемодан, який заносять курсанти перед екзаменом викладачу, а в чемодані там набор джентльмена або в певних моментах просто конверт, то це зовсім інше питання. Тому Федоров став вкладатися в навчально-тренувальні центри, а деякі чиновники Міністерства оборони Генерального штабу стали радісно потирати руки, що ага, значить ми на цьому заробимо. Е, Страшна ситуація, але ж знаєте, в мене, до речі, запитання було на днях до Сергія Ослендера, ізраїльського військового журналіста. А до того я запитав одного члена кабінету міністра Ізраїля. Він телефонував мені, запрошував до Ізраїлю, і я його запитав, тому що у нас якраз відбулася там одна подія. Я кажу: а скільки у вас у міністра оборони радників або помічників з блогерів чи волонтерів? Він перепитав мене і каже: дивись, ну, а можеш те ж саме по-англійськи запитати, тому що, може, іврит твій не такий. Я його запитав по-англійськи, він теж англійською запитав, він теж перепитав мене і каже: дивись, у нас жодного радника або помічника у міністра з блогерів немає. А чому у нас це норма? І, до речі, може, ви стикались з тим там в Британії, або в Чехії, або в Польщі? Може, в них така практика є? І чи знаєте ви, скільки людей з військовою освітою, і досвідом і розумінням, чого потрібно, серед радників міністра оборони? Бо коли я бачу, як запрошують Клопотенка для того, щоб він там щось систематизував, інше, то розумію, що ці люди взагалі не розуміють, що відбувається на нулі, не розуміють, що питання в калорійності, розуміють питання доставці і всього іншого. Така практика, коли блогерів беруть собі в радники, це взагалі європейська практика? Може, просто я не дуже в цьому досвідчений, тому запитую. Гарне питання, дякую вам. В цивілізованому світі помічників, радників беруть за професійні якості, що стосуються певних питань, які треба допомогти створювати або розвивати. А в українському суспільстві, в українському політику притягують тих людей при нинішній владі, які є говорячою головою на користь цієї влади. Це так коротко, не розжовуючи. Якщо трошки розжувати, то, на жаль, українці і досі радісно вірять написам на зелених парканах, не аналізуючи абсолютно, що знаходиться за цим парканом. Це перше. Друге, це ж шоу, яке почалось ще з принципа промивання мізків на рівні фільму «Слуга народу». Далі, скажімо, це масштабувалося і в певних моментах трансформувалося, і залишилися люди, які є говорячими головами. І український народ це свято сприймає і плескає в долоні, і каже, які молодці, зелена влада. Ну, вам найпростіший приклад, не будемо трогати там оточення міністра оборони і людей, яких він там притягнув. З Клопотенка це окрема домовленість. Це ж ніхто ж не розуміє, що за ту допомогу, яку надає Клопотенка, і буде заплачено немалі гроші. І мало того, певні його рекомендації, які будуть уже у вигляді документів, матимуть право заробляння на інтелектуальній власності. Він це вигадав, тому певну частку певні компанії, які будуть використовувати, мусять будуть платити пану Клопотенкову. Це робить, працює так. Що стосується інших напрямків, сприйняття реальності, розумності українського народу, то певна частка населення абсолютно спокійна. Вони є жертвою маніпуляцій, бо інших джерел в інформаційному потокі немає. Ну, дивіться, у нас людей, блогерів і інших виставляють, які там помічники певних керівних посіб,
тому що вони можуть гарно говорити. Ніхто не розкриває питання, що фонди, які безпосередньо там супер розкручені, там Притула, Стерненко, 20% абсолютно законним чином, те вони собі прописали, з тих грошей, які йдуть на ці фонди, кладуть в власні кишені. І ми потім дивуємось, а звідки ж ті гроші? Це верхівка айсбергу. Ще певна частка грошей заробляється на лобіювання закупівель від певних компаній. І компанії потім платять безпосередньо, що купуються їхні по завищеним цінам, і різниця безпосередньо кладеться в кишеню тих людей, хто лобіює ці питання. Ну, ще вам приклад, коли рупором Офісу президента і Головного управління розвідки стає людина, яка в свій час була мусором, підкреслюю, не міліціонером, не ментом, а мусором. Бо міліціянти і поліціянти знаються на цих різницях. Так коли цей мусор вбив міліціонера і вбивав його протягом декілька годин довго і жорстоко, отримав 14 років тюрми, хоча там світило пожиттєво, але заплатив і відкупився, дали 14 років по закону Савченко відсидів 7 років. Я кажу про пана Золкіна. Оборотень вбився в погонах, стає говорящою головою влади. І люди йому радісно рукоплещуть. Ну це взагалі, в моєму розумінні, або в людей з психікою не все складається нормально, або у них просто нема що вибору, бо є говоряча голова, яка фінансується за гроші олігархів, які безпосередньо фінансують інформаційні спроможності цієї влади. Це от вам прості приклади. Задаєте питання. Влада обмежила спроможність інших на багатьох каналах. І у нас, якщо в Верховній Раді де-факто і де-юре можна сказати, що у нас є опозиція, мабуть, де-юре більше, ніж де-факто, а в інформаційному полі у нас опозиції практично немає. Ну чому? Ви ж зараз два канала, це каналі. п'ятий канал, вони достатньо серйозно обмежені в багатьох напрямках, так? І не можуть там давати своє інформаційне поле. Влада гарно зманіпулювала. Вони звозили горлышко до того, такого розміру, який вигідно їм. І запускають в те горлышко тільки ті, хто вигідний їм. Народ, який не має інформаційної опозиції, він не має вибору і не може там дивитися в тих масштабах. От наш канал дивляться там велика кількість людей, але не дивиться все українське суспільство. Погоджуюсь. У них є обмеження. Чому? Тому що той інформаційний понос, який дає зелена влада в багатьох напрямках, і це стосується не тільки каналів, що стосується телебачення. От вам простий приклад, раз уже підняли цю тему, давайте зачепимо, то простий приклад. Величезна кількість телеграм-каналів, які існують, фінансуються незрозуміло за які гроші, і вони з точки зору питань національної безпеки, пам'ятаєте, ми про Службу безпеки спілкувалися і що можна підвернути. Так от величезна кількість телеграм-каналів продуктують речі, які є шкідливими до питань національної безпеки. О, пане Саме. Сергію, будь ласка, якщо ви зачепили цю тему, тоді запитання: а чому влада тоді не закриває величезну От я до чого веду. інформативних Два каналів? дозволу, я доведу, я ще підняв. Так от дивіться, простий приклад. Коли по телеграм-каналам те, що там співають, що Зеленський найкращий і яйценосний, і яйцеликий, тут таке. Але по цим же телеграм-каналам потужно йде інформаційний бруд, де показують, які хренові ТЦК і як вони займаються бусифікацією. Але по цим каналам абсолютно не йде правда про величезну кількість прикладів корупційних діянь влади і оточення президента, про це взагалі мовчать. Наступне, величезна кількість каналів продуктують певну кількість людей, які в обхід державного кордону проходять кордон, і це рекламується, як це круто, і це не закрито. То задаю питання, значить, президента ми можемо хвалити, оточення президента ми не маємо права, скажімо так, критикувати, а облюдки, які порушують, формують у суспільства сприйняття, що військові хренові
і що наїбати державу, можна переїжджаючи кордон, то це інше питання. Але народ же ж абсолютно не розуміє, що люди, які управляють цими телеграм-каналами, працюють в інтересах оточення президента і самого його. І саме вони формують точку зору, що в усьому винні всі, крім Зеленського. А з моєї точки зору, чому вони не закривають ці канали? Бо ці канали формують перше по майбутні вибори. Хоча, якби Володимир Олександрович реально був тим хлопцем, який за базар відповідає в криворожському розумінні, то він вже мусив би давним-давно сказати. Я сказав, що йду на один термін, і не більше ніж. Хоча вони зараз зманіпулюють, що один термін це можна бути довічно, без проведення виборів. Бо поки йде війна, він може бути при владі вічно, і війна йому наразі грає на користь. Пробачте. Тому вам, от по інформаційному каналу, звичайний приклад, наскільки влада впевнена і якісно маніпулює українською свідомістю. Маючи ту величезну кількість проросійських цих меседжів в цих каналах, треба зрозуміти, що це підрив питань національної безпеки. Крім того, навіть росіяни позакривали величезну кількість каналів всередині Росії, бо вони зрозуміли, що зараз іде розхитування ситуації не на користь існуючої влади. Задам питання, за час повномасштабної агресії, скажіть, будь ласка, які потужні інформаційно-психологічні операції ми провели по відношенню до боротьби розхитування ситуації всередині Росії? В Росії протиріч національних, економічних більше, ніж. Там як мішок з блохами, аби тільки ти захотів це розкрутити. Але наша влада навіть не намагалася розхитати ситуацію на національних протиріччях всередині Російської Федерації. Задаю питання, чому? Вони бояться чи вони не розуміються на цьому? Якщо не розуміються, це одне. Якщо бояться кого? Тих людей, які свій час привели їх до влади. Тому таких питань, що стосуються, знов-таки ж, інформаційного простору, більше не достатньо. Нами в інформаційному просторі вміло маніпулюють, розповідають те не є як реальним. Український народ ніколи за своєї більшості не хоче заглядати, що там за зеленим парканом. Він приходить, на паркані написано слово з 3 літер. Посередині У. І всі свято вірять, що там штабелями сложено те, проше слово з 3 літер. Насправді там дрова лежать, але ніхто ж не хоче заглядати за паркан, бо простіше сприймати інформаційний планктон, не роздумуючи.